Центр «Спорт для всіх» провів новорічний сімейний турнір з класичних шахів. Змагання відбулись 26 грудня в приміщенні шахово-шашкового клубу. Участь в змаганнях взяли 4 команди в складі 2 гравців – дорослого та дитини. Серед постійних учасників вперше долучилися до турніру команда з Нових Біляр. Я сьогодні граю зі своїм сином. Це перший наш турнір. Дуже сильні суперники. Неймовірно цікаво те, що приїхали батьки зі своїми дітьми. Це дуже цікаво. Ми з сином отримали дуже позитивний опит. Сімейний фестиваль шахів проходив за круговою системою в 6 турів з контролем часу 5 хвилин на партію. Напружена гра, досвідчені учасники демонстрували свою майстерність в партіях. Боротьба за першість в турнірі тривала до останнього туру. Без спорів, в хорошій боротьбі. Три команди сильних, четверта немножко послабіє. Ну, в общем, більшість партій було цікавим. В кінці, за счет того, що набрали дві команди, Юшкова і Ковальова, виграли три матчі, зіграли в нічию, а по личним очкам у Юшкових на пол очка більше – 9 проти 8,5. Кубок переможця в сімейному турнірі шахів дістався сім'ї Юшкових. Друге місце здобула сім'я Ковальових. Бронзу отримали сім'я Тхороків. Призери турніру отримали кубки, грамоти та настільні ігри. Мы уже участвовали второй раз, в прошлом году тоже было участие наше, досвид имеем, вот, конечно, в прошлом году было чуть больше людей, вот, участников, в этом поменьше, ну, наверное, в связи с какими-то ограничениями, но ничего, нам очень понравилось, хорошо поиграли, хорошо провели время, вот, ну, надеемся, что в следующий раз будет еще интереснее, чем в этот. Після урочистого нагородження призерів фестивалю учасники зробили пам'ятне фото.